А ти любиш бігати? На початку червня Samsung представила друге покоління свого багатофункціонального фітнес-браслету. І сьогодні ми будемо розбиратися, чи варто це чути своїх грошей. Samsung Gear Fit 2. Як ви думаю, вже здогадались. Це чергова робота над помилками іменитого бренду, тому є сенс трохи порівняти його з попереднім поколінням, але без фанатизму. І починаємо, ясну річ, з дизайну. Після того, як власники Gear Fit 1 скаржились на облізаючий кант навколо екрана, в компанії змінили його цілком. Тепер це металева пластина, пофарбована в колір ремінця. Виглядає куди більш стильно, погодьтесь, та й практично теж. Також переробили ремінець. Тепер він силіконовий, з вушком і защіпкою, яка цілком може від'єднатися. На руці сидить приємно, фіксується чітко і надійно. Хвилюватись, що ви його порвете, не варто. Ну, ясна річ, якщо поставити собі це за мету, то у вас все вийде. Але зробити це випадково буде складно. В крайньому випадку від браслета ремінець легко від'єднується, так що заміна проблемою не стане. Сприяє цьому у великій мірі і вигнутий дисплей. Діагональ його трохи зменшилась до 1.5 дюйми, але роздільна здатність зросла. До речі, це супер AMOLED-екран, так що ставимо чорно-білий watchface і радіємо хорошій автономності. Поліпшили і захист. Стандарт збільшився з IP67 до IP68. Тобто Gear Fit 2 зможе пережити навіть занурення в воду на півгодини. Але Samsung все ж не рекомендує цього робити. Тепер перейдемо до функціоналу. На внутрішній стороні можна побачити світлодіод, який відповідає за вимір пульсу. І знову ж таки помітний прогрес порівняно з попереднім поколінням. Якщо Gear Fit 1 не міг заміряти пульс під час ходьби, то друга інкарнація справляється з цим завданням навіть під час бігу. Управління браслетом здійснюється за допомогою сенсорного екрану, про який я вже розповідала, і двох фізичних кнопок – додому і назад. До речі, кнопочки, думаю, варто було б зробити побільше. Відчувається дрібнувато, хоча і з хорошим ходом. Екран за замовченням більшу частину залишається вимкненим, а вмикається тоді, коли піднімаєте руку. Триває це 7 секунд. Тут, до речі, є маленький недолік, на який всі лаються. Справа в тому, що браслет оновлює інформацію тільки після активації екрана, на що зазвичай йде 1-2 секунди. Особисто мене це не парить, а ви вже вирішите самі. В налаштуваннях можна замінити стиль і розмір шрифтів, а також змусити дисплей працювати весь час, але тоді батарейка на 200 мАч розрядиться куди швидше. Положення всіх пунктів меню легко налаштовується, як з годинника, так і зі смартфона. Можна додавати або видаляти деякі пункти, якщо матимете бажання. Що стосується роботи зі смартфоном, то браслет можна спарити виключно з Android-девайсом. І тільки з додатком Mass Health, який в свою чергу можна синхронізувати з Runkeeper'ом, наприклад. Тобто, вмикаємо браслет, вмикаємо S-Health, вмикаємо Runkeeper, вмикаємо музику, робимо селфі, постимо в Instagram і... А, да, і біжимо! Тепер кілька слів про апаратну начинку. Працює браслет на базі двопроцесорного чіпсета з частотою до 1 ГГц. Об'єм оперативної пам'яті 512 МБ, вбудованої 4 ГБ, з яких користувачеві доступно 3,5. До речі, в першому Fit начинка така ж. Тут нічого не змінилося. У пам'яті можна зберегти музику. Її треба передати з телефону при з'єднанні з Gear Manager. Це дозволить вам залишити смартфон вдома і, підключивши до браслета бездротові навушники, піти на тренування. Версія Bluetooth тут 4.2, що можна тільки вітати, адже він досить енергоефективний. В наявності ще й Wi-Fi, і це теж великий плюс, тим більше, що з самого годинника можна ввести пароль мережі, як клавіатурка на екрані, і підключитися до неї. Фактично синхронізувати дані з хмарним сервісом S-Health браслет може і без участі телефону, він тут не потрібен. Ну і останнє, але найважливіше, наскільки Gear Fit 2 зручний для тренувань і активного способу життя. Отже, браслет сам автоматично визначає, що ви робите. Сидите без діла, гуляєте, бігаєте, катаєтесь на велосипеді і видає відповідну інформацію на екран. Наприклад, якщо сидіти, скажімо, 50 хвилин, то він вам нагадає, що час вже трішки розім'ятись. Якщо гуляєте хвилин 10-15, на екрані з'явиться повідомлення типу «Молодець», «Так тримати», «Хороший темп». Після чого хочеться піти в обхід, аби отримати ще одне повідомлення з похвалою. Та ж ситуація і під час бігу. Браслет видаватиме всю інформацію про темп, швидкість і ваш пульс. А після завершення маршруту буде доступна вся інформація по пробіжці і навіть карта. Ітого,
Маємо браслет з Wi-Fi, Bluetooth, GPS, датчиком серцебиття та власною пам'яттю, який вміє працювати з повідомленнями зі смартфона, автоматично визначати вашу активність, видавати мотивуючі повідомлення. Є можливість записувати кількість випитої води і кави, стежити за харчуванням, підраховувати калорії, стежити за фазами сну, а головне, що працює все швидко, без багів і гальм. Загалом Gear Fit 2 – це класний девайс, який цілком і повністю виконує всі свої функції, а в деяких моментах навіть більше. Але за ту суму, яку за нього просять, а саме 5 тисяч гривень, всіх цих дрібних нюансів могло б і не бути. Наприклад, як робота тільки за селс, затримання оновлення інформації та дрібних кнопочок. Ну а на цьому в мене все. Це був огляд Samsung Gear Fit 2 від каналу Penguin Pro. Не забуваємо залишати коменти, ставити лайки і підписуватись на наш канал. До нових зустрічей!